Житель міста Тернополя до головного управління національної поліції в Тернопільській області добровільно здав 25 одиниць холодної зброї. Що це за зброя і чим зумовлені такі дії чоловіка – у сюжеті. Штик-ножі, багнети парадні та дорожниць системи Маузер, Мосіна, Арісака, Бутчер, Манліхер та інші, а також шансовий інструмент, сокиру і льодоруб здав до органів внутрішніх справ тернополянин. Усю цю холодну зброю чоловік приніс у рамках місячника добровільної здачі зброї. Жителям міста Тернополя до головного управління національної поліції в Тернопільській області було добровільно здано 25 одиниць холодної зброї. В подальшому дана зброя буде перевірена по обліках МВС України та буде зареєстрована на громадянина як колекційна. Скористався нагодою зареєструвати зброю і Мирон Мричко. Він приніс для перевірки стару батьківську рушницю. У зв'язку з місячником добровільної здачі зброї лишилася і осталася була батькова рушниця незареєстрована. Я вирішив принести поліцію, щоб здати для добровільної здачі і зареєструвати її по документах для мисливства. Степан Джинджеристий звертається до усіх, хто має стару або незареєстровану зброю, приносити її, здавати чи реєструвати. Громадяни, котрі добровільно здадуть у цей період зброю та боєприпаси, будуть звільнені від кримінальної та адміністративної відповідальності. А придатну до подальшого використання мисливську, вогнепальну та холодну зброю, газові пістолети і револьвери вони зможуть зареєструвати в особисте користування після оформлення відповідних документів. Нагадаємо, що місячник добровільної здачі зброї триває на Тернопільщині з 1 по 31 липня. Власники зброї, які не пройшли перереєстрацію, повинні також з'явитися в органи внутрішніх справ, аби уникнути суворих заходів, пов'язаних з вилученням зброї та анулюванням дозволів на їх зберігання чи носіння.